Не вистачає водіїв автобусів. Скільки є вільних вакансій та які гарантії надає підприємство «Електротранс» при працевлаштуванні? Перевезли свій бізнес з Харкова. Де і чому саме в області переселенці знайшли найтихіше місце для життя і бізнесу? Прихистив своїй хаті та надав тимчасове житло. Як 72-річний пенсіонер з Хмельниччини допомагає внутрішньопереміщеним особам? Коробка автомат, ніяких не треба зайвих рухів, все просто. Значить, трогатися, дивіться, легенько він трогається. Робочий день Володимира Смаковуса починається о 6 ранку. 12-метровий автобус вагою 10 тонн за маршрутом Озерна-Раково водить півроку. Чоловік 26 років працює в електротрансі, водієм автобусу, розповідає Володимир. Сьогодні в мене перший графік на маршруті номер 8, почався 5:50, виїзд на лінію. До 11 години відпрацював, потім з 2 годин до 20:00. На лінії. За день 3 обороти ранком, перерва і 3 обороти вечірніх. Попри свої габарити, автобус досить маневрений і зручний в експлуатації, каже Володимир. Легко піддається керуванню, длина його, довжина його 12 метрів. В общем, загальна пасажиромісткість 80 чоловік, сидячих місць 28. Кермо, гідравліка, практично не чути, що при поворотах дуже легенько, практично двома пальцями можна. На 6 маршрутах працює 18 комунальних автобусів, розповідає заступник директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Володимир Богачук. На маршруті номер 3 працює 4 великогабаритних комфортабельних автобуси «Соларіс». На маршруті номер 4 працює 2 автобуси типу «Еталон Ейвен». На маршруті номер 5 працює 3 нових автобуси «Атаман». На маршруті номер 8 працює 5 автобусів, знову ж таки, марки «Солярис». Найдовший електротранс обслуговує маршрут номер 20, говорить Володимир Богачук. Каже, ним їздять 3 автобуси. І останні, яких відкрили маршрут номер 15, це в межах ОТЕ «Хмельницький Шаровечка-2». Підприємство планує придбати ще 5 автобусів, каже Володимир Богачук. Через збільшення автопарку електротрансу на роботу потрібні водії, каже начальниця відділу кадрів Хмельницького комунального підприємства Наталія Процюк. Потрібні додаткові робоча сила, а саме мінімум 10 водіїв. Якщо хтось хоче до нас йти на роботу, ми працевлаштовуємо його на вільні вакантні місця, які є на підприємстві. Потім, згідно договору з школами, автошколами, які надають такі послуги, ми проплачуємо цю суму. Відповідно, за 2 місяці людина працює у нас, заробляє гроші і плюс отримує додаткову можливість мати категорію Д. Для працівників електротрансу передбачений соціальний пакет, розповідає Наталія Процюк. В нього входить можливість проживання в нашому віддючому гуртожитку для одиноких або ж для тих, хто проживає віддалені місця від роботи. У нас є можливість стати на квартирний облік і в подальшому отримати квартиру, чим скористалися неодноразово наші попередні працівники. При наявності 12,5 років водіння на міських пасажирських перевезеннях, тобто в межах міста Хмельницький, вони мають можливість вийти на пільгову пенсію при загальному стажі 30 років. За словами Володимира Богачука, наразі підприємству необхідно 10 водіїв автобусів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Микола Камінний зі Старосинявщини, командир відділення кулеметного взводу 2-го механізованого батальйону, старший сержант, загинув 22 вересня неподалік села Опитне на Донеччині. Цю інформацію підтвердили у Старосинявській селищній раді. Микола Камінний народився 21 травня 1977 року в селі Заставці. У 1995 році призваний на військову службу до лав Збройних сил України. З 1997 року по 2022 рік працював столяром у Старосинявській цеху централізованого ремонту. Про дату і час прощання повідомлять згодом. У такі картонні подарункові коробочки кладуть торти, пряники і тістечка. Для кожного святкового боксу є своя листівка і паперова торбинка. Дизайн усього розробляли Олена і Андрій Онопрієнки з Харкова. Це наші пакети. Я не знаю, в Україні, мабуть, їх ніхто не виготовляє. По всій Україні наші коробки мандрують, і на Говерлі були. Дуже багато на фронт відправляли, пакували також в коробки. Солдатам дуже було приємно, коли від руки діти писали, підписували листівки. І за кордон також вивозили дівчата, і там роздавали в Польщі. Папір та картон купують в Фінляндії та Австрії, бо для випічки сировина має бути якісна, каже Андрій. Олена розповідає, коли Харків почали бомбардувати, виїхали з рідного міста в невідомість. Куди же нам їхати? Ми зрозуміли, що ми виїжджати з країни не збираємось.
і ми шукали найтихіше місце. Із її слів, так потрапили у селище Чемерівці, про яке, каже, зроду не чули. Тихо, в мене діти, я мама. Ми повинні думати про безпеку в першу чергу. Все налагодиться, ми поїдемо додому. Тепер подружжя намагається налагодити свій бізнес у селищі. Ми жили і думали, от-от повернемося. Потім зрозуміло, що це вже затягується і потрібно щось робити. Андрій розповідає, у Харкові мали поліграфічне обладнання та для різання паперу і картону. На жаль, каже, це обладнання перевезти не змогли. Та, на щастя, воно вціліло в місті під постійними ракетними ударами. Так, вціліло до, так скажемо, до інформації минулого тижня. Налагодити власну справу на новому місці в воєнний час не просто, каже Андрій. Ми виготовляли десь в рік порядка 100 тисяч екземплярів різних видів коробок, пакетів, то зараз, звичайно, це впало десь відсотків на 80 виробництва. За його словами, у громаді їм пішли на зустріч. Нам дали можливість попрацювати, поки ми оформлюємо документ. Заступниця селищного голови Юлія Повар каже, сприяли підприємці не тільки з оформленням документів, а й з орендою приміщення і житла, та, каже, намагаються допомагати усім переселенцям. З початку воєнного стану у нас було в громаді понад 3 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Станом на сьогодні їх нараховується 1100. Найбільше проживає в приватному секторі. Якщо чуємо, що є вакансії, сприяємо в працевлаштуванні. За її словами, випадок переміщення бізнесу в Чемерівці наразі лише один. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Окопні печі та свічки на передову передають волонтери Хмельницького обласного благодійного фонду «Добриня». Про це Суспільному розповів президент фонду Михайло Худзик. За його словами, у військовослужбовців через похолодання виникла потреба в обігріві. Наші волонтери, дівчата Яна і Анна, проявили ініціативу. Таку от і самі самостійно це розпочали. Ми підключилися, назбирали ми воск і парафін, і дівчата з паперу, з ящиків накрутили, вмістили сюди накручений папір і фітіля сюди зробили. І така от окопна свічка може горіти до 4 годин. До 4 годин, на який можна приготувати. Полум'я не гасне при вітрі, воно зберігається, зберігає горіння і можна чи розігріти, чи просто навіть зігрітися в холодну погоду. Для цих свічок, каже Михайло Кудзик, використовують консервні банки різного розміру. Це на півтора години роботи оця дана свічка маленька з котячого корму. Якщо ви бачите, хто має котиків, всі нам приносять такі от баночки. У руках Михайла Худзика туристична піч для приготування їжі з допомогою газових балонів. Президент благодійного фонду каже, наразі такі використовуються на передовій. Отакі газові балони, які під'єднуються у цьому місці, і цього балона вистачає на 2 години безперервної роботи. Тобто можна приготувати їжу. Ми їх з лютого місяця передали, щоб не збрехати, більше 50 штук. Тут полум'я, тут ставиться чайник або кастрюля, і можна готувати їжу для невеликої кількості людей. Так розповідає про ще один вид печі – турбопіч Михайло Худзик. Це йде труба від 100 мм і більше, відповідно до запитів, які потрібно. І вона використовується сюди дрова або щепки вкладаються. І тут можна готувати їжу в тих умовах, в окопних умовах. Саме таких печей ми передали вже більше 30 штук. Є такий зварювальник Юрій, він на благодійній основі передав нам ці 30 печей, які ми передали. Зразу вже це от єдина залишилась у нас для зразка, решта всі печі вже працюють на передовій. Михайло Худзик каже, нині у волонтерів проблема з металом для виготовлення таких турбопечей. Зараз стало питання в тому, що метал, який є на вторчерметі, закінчився і потрібно зараз безпосередньо купувати той метал, який новий. А це зовсім інша ціна, відповідно потрібно більше коштів для того, щоб вигути отаку піч. Тому прохання донатити на наш фонд, де є наші реквізити, щоб ми змогли закупити даний метал, щоб безкоштовно виготовляти такі печі для передової. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. А це наш Васильович, який нас приютив.
Оксана Переселенка з Маріуполя знайомить нас з чоловіком, який прихистив її родину. Олексій Васильович Умнов, мешканець села Збриж, що на Хмельниччині. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пенсіонер прихистив у себе 12 переселенців-маріупольців. Каже, не міг вчинити інакше, бо Маріуполь йому не чужий. 21 рік я тут, а 30 років в Маріуполі. Прихистив я, тому що вони мені близькі, як казати, навіть по дружбі, тому що Настя – це невістка мого друга, а його син Антон дзвонить буквально перед вторгненням, каже: «Васильович, приймете мене з сім'єю чи ні? Тому що мені нема куди». Я кажу: «Ну, звичайно, ти ж мого син, мого друга, тут мови не може бути». Олексій Васильович розповідає, протягом 3 місяців до села приїхали ще переселенці з Маріуполя. Для кожного знайшовся куточок прихисту. Господар розселив їх у 2 хатах, своїй та синовій, який наразі служить у ЗСУ. Так от тіснюсь, от велику хату, як кажуть, на світлицю дав їм, а сам в одній кімнаті. Сам в одній кімнаті. Та теж мого сина хата. То теж вони там в 2 кімнатах розташувалися. Отак 12 чоловік. Зараз на даний час 9. Так, 9 нас залишилося. Да, 3, ну, та сім'я виїхала в Італію. Ми зараз мешкаємо з дівчатами, тут у нас як спальня. А це наша кішка, яка приїхала з Маріуполя. Маріупольська родина, тато, мама, 2 доньки, онук, бабуся та кицька Мася під обстрілами тікали з рідного міста. Російські війська знищили усе, що в них було. Окупанти вбили молодшого зятя, який служив в Азові. Старший зять наразі захищає Україну, розповідає мама Оксана. Бувають, ну, хвилини такі, коли хочеться обратно. Тут нам всім не вистачає, от іменно дома того, що у нас там. Того життя, що залишилось там. Робота, друзі. І все своє там було. Донька Валерія – вдова захисника України. Розповідає, за 4 місяці життя в селі, завдяки селянам та господарю Олексію Васильовичу, вони поновили свою українську мову. Взагалі, все своє життя ми розмовляли російською мовою. Я для себе вирішила, що після окупації Маріуполя мовою рашистів я, ну, розмовляти не хочу, не можу. Тому що Маріуполь і ця війна забрала життя мого чоловіка. Вже тут у нас от почалося якесь от відновлення взагалі, ну, і життя, і мови, і розуміння, що, ну, це для нас значить все, що трапилось в Маріуполі, взагалі в країні коїться. Наразі родина придбала покинуту хату у Збрижі, за допомогою волонтерів та громади роблять ремонт та планують до Нового року перебратися туди і почати життя з нуля, розповідає донька Анастасія, аби тільки дочекатися перемоги та рідних з війни. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти коли ходив по землі, Ти благословив страви своїм учням. Благослови, очисти, освяти поживу, яку сьогодні Ти дав нам. І дай прийняти на здоров'я з радістю і простою серця во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.